захворювання. Бійцям з Кіровограда в зоні АТО куплять тепловізор, ТЕЦ, переведуть на інший вид палива. Це обійдеться місту в 3 мільйони гривень. Ці не тільки рішення сьогодні ухвалили депутати міської ради. Вони продовжили засідання 39-ї сесії, яку перервали більше тижня тому. До розгляду питань порядку денного депутати обговорюють, як вшанувати загиблих на сході України. Андрій Фомуляєв пропонує переназвати проспект Комуністичний на честь військових. Далі пропозиції. Справа поки не пішла, однак депутати виділили 65 тисяч гривень на купівлю тепловізора для військових. Ухвалені кадрові рішення. Замість Олени Шворак до фракції «Батьківщина» увійшов Сергій Бондарчук. Поменшило бойових одиниць і в будинку з колонами, і в обох райрадах міста. Так, посада першого заступника міського голови, яку обіймав Анатолій Перевозник, скасована. В половину менше людей працюватиме в Ленінській та Кіровській радах. Це питання викликало дискусії, адже повноважень у них не поменшало. Массовые и значительные сокращения аппарата Кировского райсовета состоялись еще в 2011 году с 62 до 37 человек и в 2012 до 19 человек. Сейчас работает минимальное количество работников, каждый из которых выполняет по 2-3 разных функции. Было 36, стало 16, працювало. Было 16, стало 9, працювало. Зараз было 14, будет 9, будут працювать, я вас запевняю.